У цьому відео розкажу детальну процедуру відновлення старого ФОПа. Щоб дізнатися деталі, обов'язково додивіться відео до кінця. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу, а також приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, підписуйтесь на мій канал. Контакти для звернення до мене за оплатними послугами є на відео. До 2017 року існувала процедура, згідно якої ФОПа можна було не закривати, а просто призупинити. У 2017 році цю процедуру відмінили, і всі ФОПи, які є не закриті, були зобов'язані платити ЄСВ. У зв'язку з цим багато хто не знав про зміну процедури і багато отримували штрафів за несплату ЄСВ за періоди з 17 по 20 рік. Щоб не платити ЄСВ, ФОП потрібно було повністю закривати. Проте до мене часто звертаються люди із проханням відновити їхнього старого ФОПа. Саме тому я зараз розкажу два можливі варіанти, які можуть бути у вас, щоб відновити свого старого ФОПа. Ситуація перша – це коли ви зареєстрували свого ФОПа в далеких 90-х, про нього забули або просто в 2004 році не поновили документи, тобто не внесли його в новий реєстр, і зараз у вас стоїть завдання відновити цього ФОПа. Такий підприємець числиться в старому реєстрі, числиться на обліку в податковій, можливо, ви вже по ньому втратили документи і в новому реєстрі його немає. Якщо ви подасте просто на реєстрацію нового підприємця, вам відмовлять по тій причині, що у вас вже є зареєстрований ФОП. До речі, ті люди, які ще в 90-х реєструвалися як ФОПи, мають старі свідоцтва, де в них вклеєна навіть їхня фотографія. Про цього ФОПа з 90-х ви могли давно забути, але він все одно висить. І, власне, щоб його відновити, потрібно подати заяву про включення відомостей про фізичну особу підприємця. Таким чином вас внесуть в новий реєстр і буде писати, що ви були зареєстровані десь там колись давно в 90-х. Нюанс поновлення старого ФОПа в тому, що податкова може замітити, що ви поновились, і донарахувати вам ЄСВ з 17 по 20 роки і зобов'язати вас це ЄСВ платити. Така ситуація стається не у 100% випадків, але досить часто. Крім того, зараз є досить багато позитивної судової практики, що сплячі ФОПи з 90-х скасовують борги по ЄСВ в суді. Тому позитивна практика є, і це можна оскаржувати. Якщо ви задумали відновити свого старого ФОПа, то вам обов'язково треба орієнтуватися в податках, які є станом на сьогодні, на 2020 рік. Про це я знімав окреме відео, запрошую вас його переглянути за посиланням в підкастці, впевнений, що воно вам буде корисним. Інший варіант, коли відновлюють ФОПа, це тоді, коли він є в реєстрі, але ви ним не користуєтесь або забули про нього. Нюанс в тому, що в таких ФОПів вже точно буде борг по ЄСВ за 17-20 рік. Можливо, вас ще податково про це не інформувала, але в реєстрі податкових за вами точно числиться борг. Саме ці ФОПи могли податись на амністію та списати собі борги по ЄСВ, але цей закон діяв до 31 серпня 2020 року. Зараз він вже є неактуальним. Тобто, таким чином, виходить, якщо ви хочете відновляти свого старого ФОПа, який є в новому реєстрі, вам треба бути готовим або заплатити це ЄСВ, або пробувати боротися в суді та скасувати собі це ЄСВ, але шанси скасування в суді набагато менші, ніж в тому першому варіанті відновлення ФОПа. Скоріше за все, при відновленні ФОПа, який вже є в реєстрі, в нього є формат КВЕДів старий, тобто доведеться внести зміни в КВЕДи, там, скоріше за все, у вас буде п'ятизначний код КВЕДу, вже по нових стандартах код КВЕДу чотирьохзначний. Його потрібно буде оновити і внести зміни в КВЕД. Після того, коли ви оновили КВЕД, ви можете подати в податкову заяву на застосування спрощеної системи оподаткування і отримати потрібну групу для свого ФОПа – першу, другу, третю чи четверту. Сподіваюсь, це відео вам було корисним, актуальним. Ви змогли розібратися з детальною процедурою відновлення свого старого ФОПа. Якщо вам потрібні послуги адвоката або консультації, контакти для звернення до мене є на відео. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково пишіть їх в коментарі, їх варто обговорити. Ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на мої YouTube та Telegram канали, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нове відео, а також поділіться цим відео та моїм каналом зі своїми друзями. Побачимось в наступному відео. Thank you.